Всім доброго дня! Мене звуть Тетяна. Я вітаю вас в інтернет-магазині Флоріум. Лілії – цибулині-багаторічники, які знайомі нам ще з дитинства. Я впевнена, кожен з вас помічав ці гарні квіти навколо себе. На даний момент лілії входять в топ-5 найпопулярніших цибулинних квітів у світі. Коли садівник-початківець запитує себе, а що ж мені саджати з квітів? Саме лілії – це перше, що приходить в голову. Тому що це невибаглива рослина, вона морозостійка. За ними легко доглядати і вони підходять до клімату України. Існує безліч сортів і видів лілії. Вони бувають як мініатюрними – до 50 см, так і великими – до 2 метрів. Кольорова гама лілій теж вражає. Вони бувають як одного кольору, так і різнокольоровими з відтінками на будь-який смак. Це все допомагає садівникам гарно поєднувати кілька сортів та кольорів разом і створювати фантастичні композиції. Робити клумби з одного певного виду або кольору та робити цілий квітковий ансамбль. Органічно поєднувати лілії та інші декоративні рослини на одній клумбі. Або вирощувати їх під зріз і вже потім створювати букетні квіткові композиції. В нашому інтернет-магазині найбільша колекція лілій в Україні – більш ніж 250 сортів. Цибулини приходять з Нідерландів від найкращих квіткових фермерів. Найпопулярніші групи лілій, які є у асортименті нашого інтернет-магазину – це азіатські лілії, орієнтальні, або їх іще називають східні лілії, трубчасті лілії, лілії Мартагон, різноманітні гібридні лілії, ексклюзивні лілії лотус, мініатюрні горшкові лілії і навіть лілії-гіганти. На даний момент на ринку більш всього гібридних лілій, які отримали від схрещування різних видів лілій. Зараз я детальніше зупинюся на двох групах найпопулярніших справжніх лілій – це азіатські і орієнтальні або східні лілії. Азіатські лілії цвітуть з початку червня по липень, тоді як орієнтальні – з липня по серпень-вересень. Обидва цих види досить легко вирощувати. Вони мають товсті та жорсткі стебла. Сорти орієнтальних лілій мають трішки більше в діаметрі квіти. Проте азіатські лілії мають більш розгалужені стебла, на яких ростуть більше квітів. Азіатські гібриди або азіатки. Ці лілії дуже посуховитривалі, вони зимостійкі на всій території України, стійкі до хвороб. Вони ідеально підходять для садівників-початківців. Квітки без запаху, середньої величини. Азіатки добре розмножуються. Орієнтальні гібриди. Їх головна відмінність у суцвіттях. Вони пишні, з хвилястими пелюстками. Діаметр квітки до 20 см. Вони високорослі, від метру до півтора. Завдяки цьому приголомшливо виглядають у груповій посадці. І квіти мають приємний аромат. Розміщуємо лілії в місці, де немає протягів, є захист від сильного вітру. Лілії люблять яскраве сонце, але таким чином, щоб нижня частина була захищена від прямих сонячних променів. Захистом може бути низькорослі багаторічники або садовий декор. Треба добре мульчувати рослину, підійде мох сфагнум або звичайна солома шар до 5 см. Лілія – це посухостійка квітка, але потребує поливу в дуже суху погоду. Води не повинно бути багато. Для відведення зайвої вологи робимо дренаж або розміщуємо лілії на невеликій гірці. Майже всі лілії в нашому інтернет-магазині мають розмір 14×16. Це якісні цибулини, і такий розмір дозволяє отримати цвітіння вже в перший рік. Пакуються цибулини у герметичному пакеті з торфом для підтримування вологи. Цибулина складається з окремих лусочок, що примикають один до одного. Вони є відозміненим листям. У період вегетації в них відкладаються запаси поживних речовин. Влітку вони наростають, починаючи від центру цибулини. Зовнішні лусочки періодично відмирають, їх можна обережно зняти руками.
Якщо є незначні пошкодження на цибулині, нічого страшного. Я раджу потримати їх в розчині фунгіциду, це може бути Максим. Зазвичай лілії висаджують у відкритий ґрунт або весною, коли сніг розтане і земля прогріється, або восени, це жовтень, листопад і навіть грудень, якщо погодні умови сприятливі. Ґрунт дренований, бажано нейтральної кислотності, наприклад, чорнозем-пісок, суглинок-пісок, можна саджати в покупну універсальну ґрунтосуміш. Краще виглядають лілії, висаджені групою. Цибулини витримають неабияку скупченість, але відстань між ними повинна бути приблизно 10-15 см в залежності від розміру цибулини. При посадці у відкритий ґрунт для всіх цибулинних квітів використовуйте корзини. Завдяки корзині ми легко викопуємо, не травмуючи цибулинки, і це захист від гризунів. Як приклад, я продемонструю групову посадку лілій у контейнер. Зазвичай в контейнери висаджують низькорослі сорти лілій. Даний принцип посадки підійде і для висадки цибулин у відкритий ґрунт. Тільки не забувайте про корзинки. Посадкова яма або горчик повинні бути 25-30 см в глибину. Не забувайте на дно дренаж. Це каміння мілке, пісок для відведення зайвої вологи. Це буде запобігати загниванню цибулини. Зверху ґрунт і буду висаджувати загостреною частиною вгору на глибині 3 цибулин, рахуючи від донця, це приблизно 10 см. Ми можемо використовувати саджалку. Тут є шкала 10 см. Розміщуємо цибулинку. Зверху поливаю. Як волога піде в ґрунт, підгодую. У мене добрива довготривалої дії, Флоріум Профі. І зараз додаю торф, нейтральний шарф, приблизно 2 см. При посадці у відкритий ґрунт теж не забувайте замульчувати цибулину. Великі лілії формують довгі квітконоси. Завчасно приготуйте опору. Полив помірний під рослину. Не бажано, щоб вода потрапляла на листя та квіти. Контролюйте шар мульчі до 5 см. Якщо при посадці не додавали добрива, до періоду бутонізації підгодуйте добривом з великим відсотком фосфору для більш якісного та рясного цвітіння. Восени додаємо калійні добрива, які підвищать імунітет рослини та забезпечать добру зимівлю. Ви можете підгодовувати лілії універсальним добривом пролонгованої дії Флоріум Профі один раз на 4 місяці. Приблизно один раз на 3 роки ми викопуємо там, де скупчення цибулин, виділяємо діток, тим самим збільшуємо кількість цибулин та забезпечуємо якісне цвітіння. Важливо, після цвітіння зрізаємо верх квітконосу приблизно 10 см від верху, для того, щоб залишилась зелена маса. Вона і далі годує нашу цибулину, вона завдяки цьому росте. В верхній частині утворюються коробочки з насінням, і якщо ми їх не приберемо, то буде виснажуватись рослина. Тому зрізаємо. Якщо ви зрізаєте лілії на букет, то не зрізайте під корінь. Хоча б залиште 15 см від землі. Лілії – це фантастичні квіти, які сподобаються кожному. Тому швидше переходьте на наш сайт florium.ua, замовляйте, обирайте найкращі сорти, висаджуйте та насолоджуйтесь красою.
Посилання на сайт знайдете внизу у описі під відео. Також ми нагадуємо, що на всі рослини діє гарантія 3 роки. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві експертні випуски. До нових зустрічей!